Доброго дня, друзі! Вітаю всіх з Великоднем! Христос воскрес! Ті, хто святкує сьогодні. Але це не заважає нам обговорити фейки та пропаганду держави-агресора, яка вже два місяці веде агресивну війну проти України. І сьогодні поговоримо про типову технологію Росії, яка називається англійською мовою False Flag Operation, або операція під фальшивим прапором, тобто коли держава-агресор вчиняє свої дії та звинувачує в цьому інших. Або навпаки, робить заяви для того, щоб наперед звинуватити інших в тих діях, які самі планують. Або просто посіяти зневіру та паніку серед мирного українського населення. Отже, практично всі вихідні Росія наповнювала інформаційний простір фейками про начебто намір АТО або України, або української влади, або українських віруючих, або православної церкви України вчиняти агресію по відношенню до представників московського патріархату на території України. РПЦ продолжает изучать информацию о том, что в пасхальную ночь на Украине готовятся провокации. Поведомляют РИА Новости, а это державное российское информационное агентство с посиланием на неназванного співрозмовника для того, чтобы таким чином представлять Украину в негативном свете на своем информационном поле. Так само Министерство обороны России, орган державной влады, теж повідомляє начебто про намір України вчиняти дії по відношенню до віруючих московського патріархату. Єпіскопа Української православної церкви получені рекомендації від Офісу Зеленського не проводити традиційне пасхальне празднування в ніч на 24 апреля. Ми зараз перебуваємо в офісі президента Зеленського і жодних таких рекомендацій ніхто не давав. Відповідно, намагання посилатися на офіс, на неназваних співрозмовників – це просто типовий приклад таких саме фальшивих вкидів та нападів з метою представити Україну в негативному світлі. Це, повторюся, робиться з посиланням на російські державні інформаційні ресурси. Також для того, щоб представити Україну в негативному світлі, держава-агресор робить ще один вкид і знову ж таки з посиланням на Міністерство оборони Росії про начебто, що в районі Одеського порту Південний українські спецслужби планують провокації із застосуванням хімічних речовин для звинувачень Росії в начебто нанесенні ударів по об'єктах цивільної інфраструктури. Тобто, вони самі бомблять наші підприємства, самі провокують екологічні кризи, а потім звинувачують нас в тому, що це плануємо робити ми. Знову ж таки, джерелом цього вкиду є РІА Новості. Київ може симітувати ракетний удар російських вооружених сил по базі ВМС України, в результаті якого буде взорван хладокомбінат порту в Одесі. Тобто українцям нема чого робити, ніж бомбардувати свої ж склади, свої ж кораблі для того, щоб потім звинувачувати росіян. Ну, це повне безглуздя. Уж точно ми таким не займаємося, тому що ми свої ресурси вміємо рахувати. Але поїхали далі. Ще один приклад такої самої операції під фальшивим прапором. Начебто співробітники СБУ та спецслужби Великобританії, от дивіться, які вони хитрі, так, готують черговий фейк в Лисичанську. Туди начебто прибули представники українських та західних ЗМІ, які вели постановочні фото в Бучі. І начебто це робиться з тим, щоб кинути тінь на Росію, щоб начебто зафільмувати те, чого не було, безчинства русських. Таким чином, вкотре такими вхідами вони роблять на випередження повідомлення про те, що безчинства такі були, але начебто вони тут не при чому, а це самі українці вбивають своїх громадян, закликають американських або британських співробітників спецслужб, іноземних журналістів, і це все транслюють на весь світ. Черговий приклад брехні та фейків з боку держави-агресора. Ну і доходить до смішного. На сам кінець декілька прикладів. Перший. В російських соціальних мережах публікують фейкове відео, куди шляхом маніпуляції додали дуже цікавий об'єкт. Отже, це розмова по Зуму між президентом Зеленським та засновником компанії Tesla Ілоном Маском. І це оригінальне відео було вже давно опубліковано, але вони домонтували на це відео
начебто на столі в президента України лежить білий порошок. При тому, що оригінальне відео без білого порошка, яке датоване ще березнем цього року, тобто більш ніж місяць тому, вже давно було опубліковано. Це дуже легко порівняти. Але російська пропаганда, вона ні перед чим не зупиняється. Їм головне зробити вкид для своєї малограмотної або некритично мислячої аудиторії, яка має повірити будь-якій маячні. І ще один приклад теж на грані, я навіть не знаю, ну примітиву абсолютного, це в тому числі стосується і наших сусідів-поляків. Значить, в Кракові з'явився надпис на одному з будинків зі словами «Смерть українцям». Надпис зроблено польською мовою, але на що звернули увагу як поляки, так і ми, це те, що буква «Н» написана зверху з такою самою шляпкою, як пишеться в російській мові буква «Й» і краткою. Цієї шляпки немає в польській мові. І самі польські журналісти вказали, що цей надпис зробили росіяни, тому що цією позначкою над буквою «І», яку вони в своїй російській мові використовують, вони себе видали. Тому, будь ласка, зберігайте критичне мислення, не довіряйте фейкам, слухайте наші брифінги, слухайте те, що повідомляють правдиві офіційні засоби масової інформації. Довіряйте українським Збройним силам та українському політичному керівництву. Ще раз всіх зі святом і до зустрічі!